Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україна отримає першокласну безпеку без вступу до НАТО. Контури пропозиції йдеться у дописі ТГ-каналу «Аристократія». Північно-Атлантичний альянс не готовий на пряму конфронтацію з Московією. Проте чотири держави-лідери допоможуть Києву перемогти і уникнути наступної прогнозованої війни з Кремлем. Президент Польщі Анджей Дуда поділився з The Wall Street Journal подробицями. Головним гарантом безпеки стануть США, сама модель нагадуватиме американську угоду з Ізраїлем. Також партнерами-гарантами виступатимуть Великобританія, Німеччина та Франція. Київський договір безпеки повинен позбавити путінський режим надії, що підтримка України вичерпається. Документ очікувано буде підписаний після липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Договір не виключає подальшого вступу України до НАТО, проте члени організації не хочуть заводити альянс в прямий конфлікт з РФ. Деталей угоди наразі немає, але на відміну від Будапештського меморандуму, він матиме імперативний зобов'язувальний характер. З 1989 року Ізраїль став першою країною, визнаною основним союзником США поза НАТО. Цей статус позначає тісні стратегічні та військові відносини з країнами, які не є членами альянсу. Він визначає пріоритетність розвитку відносин США з цими країнами, у тому числі участь у спільних оборонних ініціативах, спільні дослідження військового характеру, участь у контртерористичних заходах, постачання обмежених видів озброєння, спільні космічні проєкти. Ізраїль отримав від Uncle Sam щороку по 3 мільярди доларів на закупівлю американської зброї. Віднедавна вже 3,8 мільярда доларів. Також армії обох країн проводять спільні навчання та обмінюються розвідінформацією. Якщо журналісти WSJ коректно передали слова польського президента, то можна говорити про геополітичний успіх Києва в комунікації з західними партнерами. Звісно, треба ще побачити той договір, але угода як з Ізраїлем – це круто. Бо саме підтримка США багато в чому визначила конфігурацію розвитку цієї країни. І не лише у військовому плані, СВО йде чітко за планом. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!